Екс-комуністка Оксана Калетник за ґрати. Київ на грані банкрутства. Зірки у Верховній Раді. Про все це і не тільки. Говоримо просто зараз. Сьогодні четвер. Це підсумки дня на каналі ТВА. Я Микола Сорокваш. У Харкові біля військового шпиталю пролунав вибух. Це підтвердив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За попередньою інформацією, вибухнула трансформаторна будка. Жертв і постраждалих немає, але у навколишніх будинках вибило шибки. На місце виїхало місцеве начальство МВС та СБУ. Антон Геращенко переконує, ситуація в Харкові під контролем і всі обставини вибуху будуть розслідувати. Рядом дом, де-то такий удар був, і в квартирі я відчула, що дом содрогнувся. Він діаптека, цей дом. Дуже сильний взрыв був. Грохнуло. Невероятний сили взрыв. Ми вирішили, що це зв'язано зі будівництвом ринку. Зараз прийшли і побачили ось цю картину. Посмотрите, все вибили, все. І офіс, двері, ці самі стекла нашого офісу, тепер магазини, там орендатори. І всі стекла много стекол повибивало, в основному з старих окон. Євроокна держаться. На даний час субухотехніками проводиться обслідування території. Все працює в штатному режимі, розбираємось, виясняємо обставини цього вибуху. У Маріуполі підірвали автомобіль військової колони. Про це повідомила мерія міста. У результаті двоє військових отримали поранення, але їхньому життю нічого не загрожує. Попри вибух, колона змогла дійти місця призначення. На місці події працюють правоохоронці. Місцеві жителі не виключають, що вибух був спробою налякати закордонних гостей. Сьогодні місто відвідала місія ООН, ЄС та Світового банку. Разом із міською владою вона радилася, як можна відбудувати Донбас. Это было в 7.12, это все здесь. 19 вечера, да? Я выскочил. Я ж вышел, машины прохожие идут откуда? Тут говорят оттуда, тут говорят оттуда. Знаешь же, что mm-hmm. Так? Ну, я слышу, что окна вот так вот, блядь. А скорые, говорят, были, да? Две или три. У меня ребенок подскочил, что работало хорошо. Видно. Спал, получается, штукатурка посыпалась. Учасники переговорів зі створення коаліції погодили текст коаліційної угоди і з хвилини на хвилину мають її підписати. Крім того, кандидати у народні депутати розпланували перший робочий день Верховної Ради восьмого скликання. Розподілили місця у тимчасовій президії та порізали парламентські комітети. Хто відкриє засідання на Грушевського і хто приводитиме обранців до присяги, знає наша Ксенія Веркалець. Два в одному. Першого робочого дня парламент восьмого скликання прийме присягу і одразу візьметься за роботу. Так час нардепів розпланувала підготовча група. Хто відкриватиме засідання, ще роздумують. У Турчинова є пропозиція, щоб найстарішому депутату цього скликання Звягільському допомогли Джемілєв і Шухевич. Хоча ця ідея не має одностайної підтримки. Хто сидітиме у тимчасовій президії, визначились 5 партій із 6. Поки у роздумах Народний фронт. Відомо, що найбільшу фракцію блока Петра Порошенка буде представляти пан Гройсман, «Самопоміч» – пан Лаврик, «Вілкул» буде представляти опозиційний блок, Ляшко буде представляти радикальну партію і від партії «Батьківщина» буде Андрій Кожем'якін. Зараз ще визначається Народний фронт з особою, яка буде безпосередньо в президії тимчасові робочі. Про кандидатів у крісло спікера поки що мова не йде, хоча у блоці президента вже заявили, запропонують на цю посаду свою кандидатуру. У кулуарах говорять, що на головне крісло парламенту претендує і пропрем'єрська партія. Але хто ця людина, поки інтрига. Єдині, хто вже назвав прізвище свого спікера, це нинішні опозиціонери. Вони ж уподобали кілька комітетів. Компетентна людина, яка з цією справою впорається. Це перше. А ми визначили для себе, що це буде Олександр Вілкул. Опозиція буде вимагати контрольних функцій в Раді. Це принципові для нас комітети з питань свободи слова, це комітет з питань соціальної політики, це комітет з питань правової політики, це комітет з питань захисту прав людини, які зараз наразі рішенням підготовчої групи будуть об'єднані в один, і буде комітет з правової політики і правосуддя. Права людини і регламентний комітет. Не менш запекло обіцяє бути боротьба за розподіл комітетів. У цьому скликанні їх поменше. Визначили, що ця кількість буде 25 комітетів, тобто меншою, ніж в попередньому складі. А розподіл комітетів не відбувався. Офіційно документи від ЦВК уже отримали майже 200 народних обранців. Уже наступного тижня щонайменше 300 кандидатів складуть присягу. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВА.
Нові обличчя у Верховній Раді. Народні обранці готуються до роботи над законами. Цього разу серед майбутніх депутатів – військові, журналісти, громадські активісти, волонтери і навіть співаки. Як новачки готуються до праці і чого від них варто чекати, дізнавалася Олена Опанасенко. Уже 27 листопада кандидати без депутатського досвіду мають стати професійними законотворцями. Військові готуються до роботи ґрунтовно. У Раді комбати вже домовились утворити міжфракційне об'єднання і боротись за посилення Збройних сил. Щоправда, досвідчені політики кажуть, лідери партій зробили ставку на популярних осіб не лише заради законів. В жаргоні виборчому таких кандидатів називають паровозами. Вони тягнуть за собою список. Але, бачите, брати участь у виборах до парламенту і працювати у парламенті – це дві різні професії. Більшість з них не знає процедури, не знає цілей, дуже багато не знає права, а треба займатися правом, треба займатися законодавчою діяльністю. До першої сесії кандидати без вищої освіти обіцяють підшукати викладачів, аби засвоїти усе необхідне для роботи в Раді. А також заради виборців планують оновити власний стиль. Ну, прийде садіться, да, бо Верховну Раду потрібна зовсім друга одежа. Відкрию вам маленьку тайну, щоб вам було ці боковіші в шароварах, в червоних чоботах і вишиті рубашки. На щодо освіти, так, да, освіта потрібна. І я теж буду обучатися. Я думаю, скоріше всього, що це будуть приватні заняття. Хочу війти в комітет з питань національної безпеки і оборони. Як ви особисто оцінюєте рівень вашої фахової підготовки для того, щоб займатися законотворенням у Верховній Раді України? Вище, ніж рівень підготовки тих депутатів, які кричали про те, що вони професори, і діяльність яких привела фактично до тої пропасті, де ми зараз знаходимося. А яка у вас освіта? Незакінчена вища. Наївними, проте не заплямованими у корупційних схемах вважають себе громадські активісти. Основні зусилля учасники Євромайдану обіцяють зосередити на боротьбі проти корупції. От зараз я бачу дуже великий такий запас наївності людей, що їм буде просто так взяти і щось зробити. Або ти зараз чесний і недосвідчений, або ти замарений, але ти маєш розуміння, як це треба було б міняти, але не маєш жодного бажання. Те, що говоримо, наприклад, з приводу культури, це суцільна корупція. Все, що з приводу містобудування, це суцільна корупція. Тому корупція є універсальним ключом до розуміння нашої держави. Цілковито готовим до роботи в парламенті вважає себе призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв. Своїми законами планує оздоровити націю і запевняє, що під час роботи в Раді не припинятиме занять із дітьми. У мене не вийшло так, що я поміняв плавки на корочку там, або мандат депутата. Ні, я довго до цього йшов. У мене виходить так, що я йду в політику, щоб добитися тих цілей, які я поставив як громадський діятель. Це програми, це законопроекти, які допоможуть, опять-таки, розвиватися і фізичній культурі, розвиватися здоровому образу життя. Тому я хочу, знаєте, поставити правильна ціль і об'єднати вокруг цієї цілі людей, депутатів, міністерства, щоб добитися цієї цілі. Окрім журналістів і спортсменів, до парламенту йдуть і зірки шоу-бізнесу. Але співочі кандидати парламентськими планами не діляться. Співачка Злата Огнєвіч, вона ж Інна Бордюх, у парламенті представлятиме радикальну партію Ляшка. Спілкуватися з журналістами відмовляється, мовляв, увесь час поки що приділяє сцені. А ось кандидат від блоку Порошенка, композитор Євген Рибчинський, узагалі відрізав. Зустрічатися з журналістами не буде. А телефоном відповів – це потрібно не мені, а вам. Чи вийде таким кандидатам поєднати зіркове життя з депутатськими буднями? Займатися зовсім іншою діяльністю, ну, все-таки це буде вимагати колосальних зусиль з тим, щоб забезпечити, ну, відповідний достойний рівень і одного, і другого заняття. Можливо, і не треба так багато депутатів, як є сьогодні в Україні. Бо в кінці кінців професійно будуть працювати все одно десь процентів 30-40 депутатів. Найвищі ставки на депутатів-митців робить глава Мінкульту. Від Нової Ради міністр очікує на закони про меценатство, охорони історичних пам'яток, сприяння розвитку кінематографу, театрально-концертній діяльності і зняття податку на культурний продукт. Знаєте, я десь почув, що можуть віддати комітет опозиції. Ну, якби ж то була державницька опозиція. Мені не суть важливо, чи це мій документ візьмуть, чи це вони подадуть. Немає жодного значення, головне, щоб це швидше відбулося. Утім, попередніх зіркових депутатів робота в парламенті переважно розчарувала. Достроково свої мандати здали Ніна Матвієнко, Святослав Вакарчук, Руслана Лежичко. А колишня регіоналка Таїсія Повалій про свою роботу в Комітеті культури якось заявила: «Краще би я поїхала на гастролі».
І лише співочого ректора Михайла Поплавського ніщо не зупиняє в лобіюванні інтересів рідного університету культури. Чи вистоять нові обличчя парламенту перед спокусою просувати власні або чужі особисті інтереси? Зі слів політологів, це і є питання, що визначить ціну народної довіри. Олена Опанасенко, Ігор Шатайло, Віталій Колот, Тевай. Жителі так званих ДНР і ЛНР хочуть жити в Україні. Вони закликають земляків влаштовувати на окупованих територіях масові акції протесту проти фейкових держав. Відповідні звернення тамтешні активісти розміщують у соціальних мережах і у вигляді листівок. Масовий мітинг збирають під стінами Луганської ОДА на неділю на 2 годину дня. Люди кажуть, так званий уряд ДНР і ЛНР не виконує своїх обіцянок і не дає їм грошей. Наголошують, на територіях, які не контролюються українською владою, людям вже немає чого їсти. Далі цитата «Ми живемо вже на межі вимирання». Натомість, кажуть люди, на відвойованих українською армією територіях, попри розповіді російських каналів, ніхто нікого не вбиває, будинки не обстрілюють, а людям регулярно платять гроші. Майже 4,5 тисячі людей загинули на Сході за час конфлікту, ще 1000 протягом перемир'я. Про це повідомляють в управлінні Верховного комісара ООН із прав людини. Кажуть, мирних жителів продовжують вбивати, незаконно утримувати і катувати. Нині зниклими безвісти вважаються тисячі людей, наголошують в ООН. Спостерігачі організації постійно знаходять все нові і нові безіменні могили на Сході. Як проходить день у зоні АТО сьогодні, розповість Артем Глєбов. Ні дня без обстрілів. Бойовики навмисно стріляють по спостерігачах ОБСЄ. Влаштовуючи провокації, вони дискредитують українську армію, твердять у Раді нацбезпеки і оборони України. За словами речника РНБО Андрія Лисенка, терористи на Донбасі перебувають у стані підвищеної готовності. Тут зауважують, російські війська будь-якої миті готові піти у наступ. Ми неодноразово попереджали, що терористи наносять на свою техніку тактичне маркування сил антитерористичної операції для вчинення провокацій. У даному випадку йдеться саме про такий випадок. Відповідно до розпоряджень командування антитерористичної операції, рух українських військових відбувається виключно у колонах з не менш ніж 2 автомобілів. У звіті представників місії відзначено, що обстріл вівся з одного автомобілю. Конвой ОБСЄ обстріляли поблизу Мар'янки на Донеччині. Про це йдеться у звіті місії. Спостерігачі дорогою до Донецька зустріли на своєму шляху вантажівку, яка везла зелений дерев'яний ящик у супроводі 2 військових. Один із солдатів зробив 2 постріли у бік конвою. Кулі пройшли близько 2 метрів від транспортного засобу. З міркувань безпеки спостерігачі негайно покинули цей район. Наша позиція чітка. Ми нікого не ідентифікуємо і не звинувачуємо в даний момент. Деталі все ще дуже схематичні. Знову ж таки, посол висловив переконання, що ми будемо співпрацювати з українською владою, щоб розібратися в цьому. І в найближчі дні, можливо, ми розповімо більше. Активізація обстрілів українських підрозділів бойовиками пов'язана із змістом чергового гуманітарного конвою, а саме боєприпасів, поповнення в живій силі і техніці. За даними групи «Інформаційний спротив», на Приазовському напрямку терористи проводять перегрупування. У районі Тельманове гранітне стягують артилерію і важке піхотне озброєння. Чисельність бойовиків під Вуглегірськом досягла 500 осіб. Вони обстрілюють позиції сил АТО на Дебальцевському плацдармі. На околиці Оленівки терористи обладнали парк бойових машин і продовжують стягувати підкріплення. Боєприпаси, паливо, запчастини постачають сюди через російський кордон. Торез-Шахтарськ. На Дебальцівському напрямку сили АТО відбили чергову атаку бойовиків. Поблизу села Міус ворог зазнав значних втрат і не встигає поповнювати свої лави. Обстрілювали бойовики і Донецький аеропорт, і стратегічну трасу Бахмутку. Наші війська наносили вогневі удари у відповідь, тим самим знищуючи вогневі точки бойовиків. Крім того, бойовики обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Щастя. Там внаслідок обстрілу поранених немає, ми продовжуємо утримувати визначені рубежі та позиції. Складна ситуація в районі Донецького аеропорту. Там бойовики сьогодні протягом дня неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях, вели вогонь з мінометів, з артилерійських систем, зі стрілецької зброї. Всі атаки бойовиків захисниками Донецького аеропорту відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під нашим контролем. Ватажки бойовиків Гіркін і Безлер мають сидіти, так вирішили у Генпрокуратурі і звернулися до суду, аби той дозволив їх заарештувати. Феміда рішення ухвалила. Про це повідомили у відомстві. Безлер і Гіркін підозрюються в умисному вбивстві проукраїнських активістів. На тепер бойовики перебувають у Росії. Принаймні так стверджують ЗМІ. Артем Глєбов, ТВАЙ.
Пікет під посольством Росії в Києві організували родичі і друзі українських військових і цивільних, які зникли на Сході. Вони вимагали від російських чиновників забрати з України війська і повернути полонених. Матері, діти, бабусі кажуть, що щодня досліджують списки бранців, оббивають пороги усіх офіційних установ, намагаються зв'язуватися навіть з представниками самопроголошених республік. Та лише одиницям вдається з'ясувати долю зниклих у зоні АТО. В робоче время його приїхали люди в камуфляжной форме с автоматами, посадили в автомобиль и увезли. И больше никаких известий о нем нет. Отец четверых детей. Я прошу помощи всех, кто знает моего мужа или видел, чтобы помогли, отозвались, подсказали, где он. Может, он в России где-то находится, в плену или в госпитале, может, он раненый где-то. Я прошу помощи всех, чтобы кто знает, помог мне его разыскать. Скандальна екс-комуністка Оксана Калетник ризикує на найближчі 6 років переселитися до в'язниці за сепаратизм. Щоправда, останнім часом її риторика пом'якшила. Сьогодні вона просто звинуватила Україну в агресії на Сході. Натомість у Службі безпеки є цікавіші відеозаписи з її виступами, які тягнуть на термін. Сама ж депутатка кримінальну справу проти себе називає репресіями. Хотіли вони там якусь будь-яку свою самостійність? Ми не можемо сьогодні перебрати тих людей. Хочете? Особлива, взагалі, особлива зона. Скажіть з того, що ми будемо продовжувати воювати. Що у нас буде? На цьому відео вереснева передвиборча зустріч кандидатки у депутати Оксани Калетник. Його записав один із виборців. Він вбачає у словах екс-комуністки сепаратизм. А тому відправив запис до СБУ. Силовики уже порушили кримінальну справу і тепер депутатці загрожує чималий строк. Мала сепаратистські заклики, зокрема і щодо підтримки так званих терористичних організацій Донеччини, так само, як вона і підтримувала відокремлення деяких територій від України. Сьогодні ці в тому числі і відеозаписи досліджуються, чи дійсно мали місце такі заклики. Сама ж Калетник звинувачення відкидає. Каже, ніколи не закликала до сепаратизму, мовляв, лише хотіла, щоб до жителів Донбасу дослухалися. А кримінальну справу і взагалі називає репресіями. За словами Калетник, про звинувачення їй ніхто не повідомив та на допити не викликав. У СБУ пояснюють, із підозрюваною поки не спілкуються, бо перевіряють відео. Якщо експертиза доведе, що запис справжній, тоді і проводитимуть допити. На мій взгляд, абсолютно безосновательне обвинення по 110 статті. Я почала думати, а кому ж все-таки, по большому счету, це необхідно? То есть должен же быть заказчик подобных вещей. И что же происходит, если на допросы не вызывают? Водночас Оксана Калетник визнає, що не підтримує міжнародне визнання російської агресії. 2 липня вона була делегатом від України на сесії ОБСЄ. Тоді організація прийняла резолюцію, у якій фактично визнала Росію окупантом. Але колишня комуністка Калетник за це не проголосувала, єдина серед усієї української делегації. А сьогодні ж вона заявила, що вважає агресором не лише Росію, а й Україну. Я не буду підтримувати резолюцію, яка обостряє конфлікт і дає продвіження цього конфлікту між двома сильними державами, Америка і Росія. Тільки одна делегація подала подобну резолюцію. Це була американська делегація. Якщо вину Калетник таки доведуть, невдовзі до неї можуть приєднатися і колишні соратники-регіонали. Справи за сепаратизм та державну зраду порушили і проти багатьох інших одіозних політиків. СБУ запевняє, з часом покарає усіх сепаратистів. Останнє рішення Служби безпеки щодо лідерів і організаторів – це кримінальні провадження стосовно, тепер вже сподіваюся, колишніх депутатів Верховної Ради і Колесніченка, і Левченка, і Єфремова, і інших. Саме через організаторів працює Служба безпеки. Оксана Калетник цьогоріч балотувалася у Раду по 16-му окрузі на Вінниччині, але вибори програла. Утім, політику не полишає. Якщо її все-таки визнають невинною, найбагатша жінка колишнього парламенту планує створити блок лівих сил. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТВАЙ. Тобто є...
Столичним бюджетникам можуть затримувати зарплату. Про це заявив голова бюджетної комісії Київради Андрій Странніков. За його словами, фінансова ситуація в столиці нині ще не найгірша. Тим часом мер Віталій Кличко заявив, Київ нині на межі банкрутства. За його словами, дірка у бюджеті міста близько 2 мільярдів гривень. Міський голова бідкається все через надмірні податки, які доводиться платити в державну казну. Ми знаходимося зараз на голодному пайку. Без грошей ми не можемо робити і відновлювати інфраструктуру міста, ми не можемо платити добавки до зарплат працівникам освіти, медицини. Киянам обіцяють перерахувати захмарні рахунки за воду, а тим, у кого є лічильники, радять пройти перевірку. «Київводоканал» розпочав масову ревізію квартирних лічильників щодо правильного обліку. Кажуть, із тих, що вже встигли перевірити, майже третина виявилася несправними. До кінця року планують обстежити майже 3000 столичних будинків. Поки ж нараховуватимуть не більше 11 кубометрів холодної води на одну зареєстровану у квартирі людину. Киянам продовжують слати платіжки з захмарними рахунками на воду. У цьому комунальники звинувачують недобросовісних власників лічильників, які нібито навмисно ведуть неправильний облік. Це, мовляв, доводять дані загальнобудинкових лічильників. Саме вони й показують приховану мешканцями воду. Відтак у «Київводоканалі» взялися за перевірку. Люди всі всякими шляхами, скажімо так, крадуться в цю воду. Є і пошкоджені корпуса, і пошкоджені лічильні механізми, і втручання в систему роботи лічильників. Взагалі-то ми при наявності таких пошкоджень просто не повіряємо ці лічильники. Більше як 1,5 мільйона лічильників, встановлених в житловому фонді, в мешканнях безпосередньо, бо вони взагалі не повірялися. Кажуть, лічильник треба перевіряти раз на 3-4 роки. Щоправда, робити це люди мають за власний рахунок і тільки у тих організацій, які мають ліцензію. Процедура відносно недорога – від 50 до 120 гривень. І може тривати 20 хвилин, якщо повірку здійснювати у вас вдома, або ж тиждень, якщо лічильник демонтують. Щоправда, у період очікування на кожну прописану у квартирі людину за холодну воду нарахують трохи більше 2,5 кубів. Є декілька методів контролю метрологічних характеристик. Є метод на стаціонарних еталонних установках, це безпосередньо в ДП «Укрметр» та «Стандарт», а також за допомогою переносних установок, методом фотофіксації при знятті показів під час вимірювання безпосередньо, не без демонтажу лічильника. Тих, чиє обладнання потрапить у чорний список, змусять заплатити за всю невраховану ними воду. Після комісії вся різниця, яка буде пересчитана, буде розподілена на ті квартири, у яких счетчики неправильно працюють. Віднині водоканал буде стежити за перевіркою і зніматиме показники з лічильників холодної води. Вартість цієї послуги вони хочуть закласти у нові тарифи, які не виключено можуть зрости. У нас було 30 тисяч абонентів, а стало 1 100 000 абонентів. Як ви думаєте, у нас затрати повинні вирости на обслуговування? От зараз ми якраз займаємося документами на підготовку до пересмотру тарифів. Однак фахівці не погоджуються з міськслужбами і твердять, шалені тарифи у платіжках накрутили не кияни, а комунальники-монополісти, які скористалися новим законом про житлово-комунальні послуги. Пояснюють, він, м'яко кажучи, недосконалий, бо тепер усі борги, які висіли на ЖЕКах чи загальнобудинкових лічильниках, переклали на плечі споживачів. Якщо ви навіть не підписали договір на отримання послуги, але заплатили за неї, от вам використовували світло чи гарячу воду, потім прийшли і заплатили. Все. Договір вважається укладений в неявній формі. Відтак, аби не доводити потім по судах, що ви за місяць не напили басейн води чи не освітлювали все місто, радять не тільки не укладати прямі договори, а й не поспішати з оплатою за новими платіжками. Аліна Ніколаєва, Олександр Ритигілов, Ігор Шатайло, ТВАЙ. Справу Палії в жовтні перекваліфікували на хуліганство. Про це заявив начальник столичної міліції Олександр Терещук. Раніше міліція затримала 2 молодиків, яких підозрюють у підпалі кінотеатру на Подолі. Спочатку їх звинуватили в навмисному пошкодженні майна, але статтю пом'якшили. За словами очільника столичної міліції, підозрювані повністю визнали свою провину. Нині вони під домашнім арештом. До суду справу планують передати вже за місяць. Нагадаю, наприкінці жовтня один з найстаріших кінотеатрів столиці практично повністю згорів.
росіяни підозрюють, таким чином рейдери хочуть захопити ласий шматок землі в історичній частині міста. Утім, у міліції інша версія. Умисел злочинців був не знешкодити майно, а чисто хуліганські дії, які спрямовані були на те, щоб зірвати кінофільм, який десь пропагував життя однополих там громадян. Цим молодим людям це не сподобалося, після чого їм було оголошено підозру. Упіймали на гарячому. Столичні правоохоронці затримали кримінальний дует, який спеціалізувався на крадіжках. Молодики забирали цінні речі із салонів автівок. Саме в цей момент їх запідозрили правоохоронці, які проїжджали повз. Міліціонери вирішили не зволікати і подали команду правопорушникам «Стій, міліція!». Нетривалі перегони закінчилися не на користь злодіїв. Згодом було з'ясовано, що затримані неодноразово засуджені за скоєння аналогічних злочинів. Під час спілкування з міліціантами один із затриманих навіть вирішив надати поради, як вберегти своє майно. За такі нічні пригоди зловмисникам загрожує строк до 6 років. Вони взяли лише скло та почали відходити від автомобіля. Між нами була відстань близько 10-15 метрів, і ми вирішили не зволікати, почали кричати «Стій, міліція!» і побігли за ними. Просто хай оставляють на охороняних стоянках, та й нічого не оставляють в машині. А якщо дітей оставляють, то пусть не оставляють на вільних містах. Ложать в бардачок, під сидіння, в багажник, чим-то накривають, я не знаю. Ну, як-то так оберігається, щоб не провоцирувати на кражі. Водії, будьте уважними. Завтра центр Києва стане пішохідним. У столиці обмежить рух транспорту в центральній частині міста, повідомляють УДАІ. Причиною таких заходів стане відзначення річниці початку Революції Гідності. Протягом дня буде блоковано рух на Михайлівській, Бесарабській та Європейській площах, вулицях Володимирська, Хрещатик, Інститутська, Грушевського. Також будуть заблоковані бульвар Шевченка та Кріпосний провулок. Гостям, які прибудуть для участі у святкуванні на автобусах, даївці рекомендують скористатися паркувальними майданчиками біля кінцевих станцій метро. Кожен другий українець хоче в НАТО, а двоє з трьох – до ЄС. Такі дані соціологічного опитування групи «Рейтинг». 64% респондентів підтримують європейське майбутнє України. Прихильників вже Митного Союзу – лише 17%. Окрім того, якби сьогодні відбувся референдум про вступ України до НАТО, то більше половини опитаних проголосувало б «за». Проти лише 25%. Ще чверть своє ставлення не сформували. Опитування проводили у першій половині листопада серед 2000 респондентів. Росіяни з жовто-блакитними серцями. В Україні бум російських біженців, констатують у Державній міграційній службі. Цього року внаслідок незгоди з режимом Путіна Росію поконало 210 тисяч невдоволених громадян. Такої разючої цифри емігрантів Москва не бачила останні 15 років. В Україну їде переважно інтелігенція. Політолог Тарас Березовець запропонував навіть спростити умови отримання громадянства для російських біженців. Розлогіше Ірина Гукало. Росіянин Владислав зустрів нас у вишиванці на зйомній квартирі в Києві. На свій російський паспорт одягнув жовто-блакитну обгортку. Каже, хоче залишитись в Україні надовго, а краще – назавжди. Причина – незгода з політикою і принципами його батьківщини – з'явилася ще в Петербурзі. Там був активним учасником антипутінських мітингів. Остання його акція в підтримку України в День Незалежності стала вирішальною. Там прийшли, хто в вишиванках, там були українці, українці держали українські флажки, русські, ну, такі, як я, держали русський, український флаг, вот. Там ні к чому не призивали, просто стояли і поздравляли. Вот. Это последняя капля была, когда своим фашист получил вот самое флагом по хребту, флагом ДНР. Таких росіян жовто-блакитними серцями відчутно побільшало за останній революційний рік в Україні. У Державній міграційній службі констатують, зараз спостерігається бум російських біженців. Якщо раніше просили притулку 30 осіб, то цьогоріч цифра збільшилася в 4 рази. Такі показники – наслідок так званої еміграції розчарованих – росіян, які біжать від режиму Путіна. Політолог Тарас Березовець переконує, Київ повинен приймати цих людей з відкритими обіймами. Київ міг би стати, по суті, сьогодні другою Меккою
тим, чим був Лондон для французів Другої світової війни, другою Мекою для російських емігрантів, центром інтелектуальних опонентів режиму Володимира Путіна. І тут вони могли б створювати свої видання, свої телеканали, там, свої центри, які багато в чому могли б сьогодні працювати і доносити альтернативну росіянам інформацію про те, що відбувається в Україні. У Державній міграційній службі запевняють, механізм міграції в Україну для російських громадян, як і для всіх інших, не відрізняється від європейських. Для отримання статусу біженця потрібно пройти кілька інтерв'ю з представниками ДМС і переконати у політичних переслідуваннях в їх державі. Однак повірили поки лише трьом росіянам із більше сотні. Звичайно, просто так те, що вона декларує, що вона хоче отримати статус біженця, вона отримати статус біженця не може. Звичайно, робляться перевірки, тому що будь-яка страна, країна повинна фільтрувати будь-які категорії мігрантів. Це є питання національної безпеки. Окрім отримання статусу біженця, щоб стати українцем, є й інші шляхи. Правозахисники російських біженців виділяють три найпростіші способи. Существують кілька основних варіантів. На самом деле их чуть больше, но несколько основных, по которым человек может получить здесь, например, вид на жительство. Это либо обучение в украинском вузе, либо трудоустройство в организацию, работающую в Украине, либо родственники, граждане, гражданки Украины. У росіянина Владислава шлях до жовто-блакитної мрії непростий. На кордоні йому не повірили, мовляв, на біженця не схожий. Зізнався, що має шенгенську візу і жити може в будь-якій країні Європи. Тому в Україну в'їхав як турист. Зараз сподівається стати четвертим росіянином з українським паспортом. В Росію повертатися не хоче ні при яких умовах. Каже, тут дихати легше, говорити вільніше і люди інші. До своїх російських братів звертається ламаною, але українською. Постати проти царя німо духу, звільнить свою неньку від званий масив. Пробач мене, брате, що я така с***, але твій святий цар всім дебілам дебіл. Ірина Гукало, Антон Деркач, ТВАЙ. Завтра п'ятниця, перепрошую. Усіх сепаратистів та їхніх поплічників в Україні чекає суд, попереджають в СБУ. Там створили єдину базу цих зловмисників. Усіх громадян на виїздах з окупованих територій перевіряють, підозрюваних одразу ж затримують. Утім, з'являються факти, що деякі сепаратисти нелегально все ж таки добираються до Києва. Деталі розповість наш Андрій Засаднюк. 31 серпня. Українські військові з боєм прориваються із Іловайського котла. Але, вірогідно, деякі вороги у цей час перебували не на Сході, а у Києві. Євгенія Самохіна, самопроголошений міністр економіки ДНР, того страшного дня розважалася у столиці. На її сторінці у Фейсбук знаходимо фотографію з елітного ресторану. Соцмережа сама визначила, її зробили у Києві. Столицею у той час гуляв ще один сепаратист – Арсен Клінчаєв. Його сфотографували на столичному пляжі. Згодом він навіть напав на журналістку ТВАЙ. А 13 листопада у мережі з'явилося фото чоловіка, схожого на поплічника Януковича Сергія Арбузова. Він виходив із елітного готелю у серці столиці. Утім, голова СБУ Валентин Наливайченко запевняє, свідчення підробні. Мовляв, ані Самохіна, ані Арбузов до Києва насправді не прибували. Повідомлення щодо першої особи є фейковим, не був він, а якби був, то був би вже за рішенням суду за ґратами. Щодо міністра економіки цієї пані, колишньої, в всякому разі, міністра економіки, так званого міністра економіки, одне з фейкових повідомлень, але що буде помічена вами або нами, ясно, що буде затримана. Силовики запевняють, створили єдину базу цих сепаратистів. Проти них уже порушили кримінальні справи, і як тільки підозрювані з'являються у полі зору наших силовиків, їх одразу ж затримують. В СБУ кажуть, лідери терористів та посіпаки Януковича уже давно були би у тюрмах, якби не переховувалися на Донбасі та у Росії. Адже всі докази є, активи арештовані, а справи передані до Генпрокуратури. Підозрюваних вимагають видати через міжнародні інстанції, але поки марно. Розслідування щодо їхніх активів, рахунків, майна і вкраденого з бюджету або цілими підприємствами, такими як «Укртелеком», Службою безпеки завершено. Разом з інституціями Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та Великобританії – організовані пошук
арешт та повернення вкраденого. Утім, поплічник сепаратистів Арсен Клінчаєв і дійсно на волі, визнали ОСБУ. Його затримали ще навесні, але потім він почав співпрацювати зі слідством, а відтак Клінчаєва відпустили за підпискою про невиїзд. Саме тоді він і побив журналістку ТВАЙ. Утім, військові обіцяють надалі не пропускати сепаратистів в Україну. Задля цього взяли усі виїзди із окупованого Сходу під контроль. Обов'язково все перевіряється. І залізничний транспорт, і автомобільний транспорт, і пішохідні переходи. Якщо людина не терорист і не підтримує терористів, будь-яка людина проходить через низку блокпостів, які знаходяться на основних трасах. Утім, якщо ви на вулицях помітили сепаратиста, ОСБУ радять одразу телефонувати до них. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, ТВАЙ. Хімічні досліди на звільнених територіях. Рідкий азот вже в дорозі. Діти Луганщини відтепер зможуть займатися науковою діяльністю. До них прямує автопотяг із незвичним вантажем. Що ж везуть, бачив Сергій Зленко. Так, це азот? Да. Азот, ставте його тут, зараз ми його будемо пакувати. Вода вже тут. Да. Азот та інші хімічні речовини організатори автопотягу везуть до Рубіжного, Сєвєродонецька і Лисичанська. Для школярів, аби юні науковці мали з чим проводити досліди. Так Мала академія наук відновлює роботу на Донбасі. Зібрали просто комп'ютерний клас, зібрали біля 500 примірників різних методичних видань для шкіл, для закладів. Ми взяли вчених наших, з нами їде член-кореспондент Національної академії наук, який буде читати лекції популярні. З нами їдуть геологи, з нами їдуть хіміки. Тетяна Щербаченко народилася на півночі Луганської області. Дитяча письменниця збирала книжки для маленьких земляків. Каже, наступного разу й сама вирушить на Луганщину. Сьогодні я лише проводжаю, але вже заплановано зустрічі з дітьми, оскільки я працюю з дітьми. І настрій – це сльози, не знаю, сльози якісь повернення, бо я 2 роки не була у своїх батьків. І я не можу зараз туди поїхати через те, що дорога туди, це дуже небезпечна дорога. Також до лікарень Луганщини відвезуть обладнання, медичні препарати на суму понад 2 мільйони гривень, зокрема апарат для відкачування крові. Загалом вантаж розподілили на 5 автомобілів. Цей вантаж абсолютно однаково для військових і для цивільних. Це кровоосос в хірургічну операційну і значна кількість медикаментів, саме замовлених лікарями 4 лікарень в Луганській області. Переважно це антибіотики різні. Організували автопотяг «Вільна Луганщина» волонтери, митці і журналісти. Сподіваються, відтепер він курсуватиме регулярно. Гізленко, Антон Квітень, ТВАЙ. Розкіш, практичність і новітні технології. У Лос-Анджелесі проходить міжнародний автосалон. Тут є позашляховики, боліди, розкішні лімузини і автомобілі масового попиту. Новинки представляють, зокрема, BMW, Porsche, Ford, General Motors та Audi. Багато з цих машин надійдуть на ринок у найближчому майбутньому. Велику увагу привертають дорогі седани, а також прототипи майбутніх розумних машин з функцією автопілота. Поміж новинок – автомобіль, що має фари з лазерною світлотехнікою. Виробники також зосередилися на технологіях економії палива. Автосалон у Лос-Анджелесі триватиме до кінця місяця. 5-ниця не за горами, вихідних чекати недовго. Бажаю гарного вечора вам і вашим рідним. Бережіться. На каналі ТВА 5 хвилин про економіку і вплив на наше життя. Комунальні тарифи і надалі зростатимуть, так стверджують у Нацкомісії з державного регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. У відомстві кажуть, подорожчання енергоносіїв, які, власне, і є головними складовими комунальних тарифів, призведе і до подорожчання комуналки. В уряді наполягають, тарифи мають бути економічно обґрунтованими і заспокоюють. Усіх, кому це потрібно, забезпечить субсидіями. Але чи буде так, з'ясовувала Ірина Ратушна.
Житлово-комунальні тарифи подорожчають. Міністерство соціальної політики повідомили, що підвищення буде відбуватись в три етапи. Перші 40% слід очікувати з травня 2015 року. Причину здорожчання пояснюють тим, що в деяких регіонах країни ціни на комунальні послуги не переглядались аж з 2006 року. З 1 травня 2014-го роздрібні ціни на природний газ для приготування їжі або підігріву води в багатоквартирних будинках за відсутності газового лічильника виросли до 1299 гривень за 1000 кубометрів і 1182 гривень за 1000 кубометрів за його наявності. Однак ціни для населення все одно залишаються набагато нижчими, ніж для промисловості, для якої з 1 вересня граничний тариф підвищено ще на 3,2%. До 4874 гривень за 1000 кубометрів. В опалювальному сезоні 2014-15 років відшкодування у вигляді субсидій можуть отримати 1 мільйон 600 тисяч сімей. Однак, на думку експертів, цю кількість можна ділити на два, розповідає директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Є багато зачіпок, які просто вибивають претендента з цієї черги на отримання субсидії. Ну, наприклад, якщо ви зробили ремонт, вам субсидія півроку не дається. Якщо ви придбали товар довготермінового вжитку, телевізор у вас згорів, ви його купили, значить вам субсидія не дається. Олександр Сергієнко каже, що нинішня система підтримки розрахована на відсіювання претендентів. Бо, наприклад, стара людина тої величезної кількості документів, що необхідні для отримання субсидії, не подасть. І не факт, що при наявності всього необхідного громадянин отримає цю допомогу. Ірина Ратушна, Твій бізнес, ТВАЙ. Про тарифи і субсидії ми говоримо з економічним експертом В'ячеславом Шутенком. Пане В'ячеславе, вітаю. Отже, для початку кілька слів буквально. Як формуються тарифи на послуги ЖКГ? Звичайно, процес формування тарифів на ЖКГ є дуже складним процесом. Враховується і вартість сировини, і необхідність оплати робітників, і закладається деякий відсоток на модернізацію. Але питання підвищення – це ще є питання вимоги МВФ для отримання кредиту. У будь-якому випадку різке підвищення тарифів призведе до соціальної напруги. Це, до речі, добре розумів уряд Арбузова-Азарова, і вони до останнього втримали тарифи на ЖКГ. Ну, це всі розуміють. Зрештою, підвищення тарифів найперше вдарить по малозабезпеченим людям. Наскільки ефективною є система субсидій, яка зараз діє в Україні? На жаль, та система субсидій, яка діє, не є достатньо ефективною, і причина тому, що недостатньо ефективно працює саме система адресного субсидіювання. Тобто субсидії у нас в Україні отримують дуже багато категорій громадян, але такі критерії, як рівень доходу на одного члена сім'ї, він не враховується, і саме тому субсидії отримують іноді навіть ті, які по великому рахунку в них їх не потребують. Є чим платити. Є. А як вийти з цієї системи і покращити рівень ЖКГ і субсидіювання, не знаю, замінити чимось? Відповідно, треба розробити комплексну систему, як я вже сказав, адресного субсидіювання, основним критерієм якої буде саме рівень доходу. Але на субсидії мають зберегтися. Звичайно, це необхідно для нашого населення, тому що соціально-економічний стан досить жахливий сьогодні, на жаль. І, звичайно, потрібно модернізувати систему ЖКГ загалом. Йде мова про модернізацію телекомунікацій, про комунікації, модернізацію самих котелень. Йде мова про вкладання туди досить значних інвестицій. Звичайно, ці інвестиції потрібно шукати і у приватного сектору, як у внутрішнього, так і закордонного. Використовувати для цього механізми державно-приватного партнерства. Тобто при такому партнерстві співпрацює приватний сектор і держава. Відповідно, держава отримує більш якісні і іноді навіть дешевші послуги на житлово-комунальне господарство, а приватний сектор отримує прибутки відповідно від тарифів і так далі. Але відповідно для цього необхідно удосконалювати нормативно-правову базу і головний акцент зробити на стабілізацію ситуації в Україні і на покращення інвестиційного клімату задля того, щоб інвестори подивились на Україну як на об'єкт для інвестування. Зрозуміло. Дякую. Про тарифи і субсидії ми говорили з економічним експертом В'ячеславом Шутенком. У мене все. Далі ще про курси валюти і актуальні ціни на пальне.